Ось так можна покращити свої фізичні можливості, розширити десь їх, збільшити завдяки йозі і іншим фізичним навантаженням, що, власне, ви можете зробити. Зараз в мережі дуже багато є флешмобів, челенджів, де люди передають собі різні відео, навіть челенджі, що вони зробили під час ось карантину. От можете започаткувати такий челендж. От мені цікаво, який челендж започаткувала для себе Ірина. Привіт, Ірочко, рада тебе вітати. Ти чим ти займаєшся на карантині? Можливо, і ти осягнула якісь такі асани з йоги? Доброго ранку, студія. Дякую за запрошення. Ви були моєю мотивацією прокинутися сьогодні о 7-й ранку після дня народження в карантин. Ще раз вітаємо тебе з твоїм святом особистим. Хотілося запитати тебе все-таки про тему нашої розмови. Давай, всеємо допомога Ужгородам. Розкажи, будь ласка, з чого це почалося, хто ті люди, які за цим стоять, як виникла взагалі ідея і в чому вона полягає? Отже, минулого тижня, коли введено дію і обмежені заходи проти поширення вірусу COVID-19, і діли, що залишиться дуже багато людей, які будуть в групі ризику. Це люди пенсійного віку, похилого віку, люди з інвалідністю, мало забезпечені, і самостійно дбати. Ірочка, погано тебе чути. Так. Я тобі хотіла поставити ще одне питання. Значить, малозабезпечені групи, їх чимало, є люди справді, які не можуть самі рухатися, самі вийти на вулицю. Яким чином ви їм збираєтеся допомогти? В чому полягає ця допомога? Отже, найперше, ми збираємо волонтерів, які можуть опікуватися людьми в своєму районі, декому допомагати із закупівлею продуктів або ж ліків чи аптеки. Зараз дібна на база нашого. Я добре, Ір, просто пропадає зв'язок, мушу тебе періодично перебивати. Я хотіла тебе також спитати, як можна долучитися до вашої спільноти і хто може стати якби волонтером у вашій організації? Волонтером може стати будь-хто, хто готовий жертвувати свій вільний час, ну і, власне, десь сам наражатися на небезпеку, оскільки потрібно виходити в місто, і можна написати нам в соцмережу у Фейсбук. А в нас створена група «Взаємна допомога Ужгороду», ми збираємо волонтерів та інформацію. Зрозуміло. Значить, група у Фейсбуці, де ви збираєте інформацію, де ви формуєте волонтерські групи. Що вже вдалося, от, мабуть, на закінчення розмови, що вже вдалося зробити, які у вас успіхи? Минулих вихідних нам вдалося вперше відвідати 34 сім'ї, які дехто включився сам, що були потребуючими, не мали можливості щось для себе придбати. І ми взяли з списків суспільства як група. Добре, Іро, дякую тобі, вибач, дуже поганий зв'язок. Я зрозуміла, 34 сім'ї вдалося уже вам якби з ними попрацювати, і попереду дуже багато роботи. Я тобі дякую за те, що ти робиш, і дякую всім волонтерам, які долучені до цієї організації. Сподіваюся, у вас все вийде, а тобі бажаю, бережися, Ірочко, тому що час непростий, і ти працюєш, власне, в такій групі ризику, я так вважаю, тому не наражайся якби на небезпеку, будь обережна, антисептик бери завжди з собою. Дякую тобі за розмову. Всього доброго тобі. До побачення.
Що ж, друзі, на жаль, не завжди виходить у нас скайп-підключення на повноцінному комунікуванні, тому що все-таки зв'язок є зв'язок, але я думаю, що основну інформацію ми від Ірини почули. Власне, 34 сім'ї вже вдалося допомогти людям, і це ще тільки початок. Вони почали тільки минулого тижня, вже стільки зроблено. Долучайтеся до спільноти, якщо хочете бути волонтером. Шукайте в соцмережах Ірину або всіх, хто хоче, всіх, хто долучений до цієї організації, і допомагайте теж.